Бунт за ґратами. В'язні Остинівського виправного центру номер 37 в Кіровоградській області збунтувалися проти начальника Сергія Салова. Його звинувачують у використанні рабської праці, привласненні грошей та у фізичній розправі над незгодними. Ситуацію з'ясовували наші журналісти. Це Устинівський виправний центр. Тут 66 засуджених. Більшість – за крадіжки та розбої. З тюрем і колоній сюди переводять ув'язнених, які стали на шлях виправлення. Режим тут м'якший, натомість умови життя та праці – рабські. По 12 часов робота на фермі, треба виходити в 7 утра к животным і закінчую працювати в 6-7-8 часов. Це без вихідних, за 120 гривень за 2 місяці. Кому не подобається, розмова коротка, кажуть засуджені. Карцер і побої. Это же делается все так, чтобы осужденные, потому что если осужденные это видели, они бы не допустили. Бьют, ночил человека лицо фиолетово. Подібні звинувачення на адресу начальника цього виправного центру лунають не вперше. Інтернет рясніє аналогічними історіями про рабську експлуатацію, психологічний тиск і фізичну розправу над засудженими. І це за останні 4 роки, якраз період керівництва Сергія Салова. Сам він усе відкидає, каже, це наклик з подачі одного з засуджених, щоб не працювати. Це засуджений білоус, який не став на шлях виправлення, який постійно мажен, порушує режим утримання в установі, який дестабілізує оперативну обстановку. Утім, на свавілля начальника центру скаржаться не тільки бранці. Місцеві мешканці обурені. Салов розібрав на будматеріали майже усі соціальні об'єкти, що на балансі виправного центру, зокрема і колишню лікарню. Ну, тож розібрали, що там здання, ви ж бачили, коло столове. Зробили все, що положено. Розібрали. З перевірками до центру не раз навідувалося керівництво обласної пенітенціарної служби. Але там запевнили, 90% тривожних сигналів не підтвердилися. Правозахисники знають чому. Осуждені в якийсь момент виступали в ролі суб'єкта, який желає захистити свої права, але, як правило, до кінця не йшли. Чому так відбувається, пояснити складно. Але точно відомо одне. Лише за цей рік з Устинівського виправного центру втекло 8 людей. Ще 2 спробували вкоротити собі віку. Ігор Цуркан, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область.